маємо дійсно багато інформації про те, що росіяни планують найближчим часом десь посилювати свої наступальні операції. І маємо цю інформацію дійсно і офіційно від Володимир Зеленський неодноразово про це заявляв. Навіть вчора під час брифінгу казав, що дуже добре відомо і нашим партнерам, і нашим розвідкам про те, де росіяни накопичують свою силу і що планують найближчим часом. І насправді це така тема посилення російських атак стала однією з найтоповіших у іноземних медіа. І знову ж таки преса західна виходить з масою заголовків про те, де і як росіяни можуть наступати найближчим часом і що може відбуватися. І от, наприклад, CNN вийшла із публікацією про те, що, як за словами західної розвідки, яка прогнозує посилення атак Росії на Україну буквально в найближчі тижні. І от про ці атаки, посилення цих атак, мова йде не лише про поле бою, але також і мова про повітряні атаки, які можуть росіяни посилити найближчим часом. Про це пише CNN, і от за словами співрозмовників видання, між затвердженням фінансування на допомогу Україні та надходженням більшої частини, мовиться якраз про допомогу від Сполучених Штатів, яка суттєво змінить ситуацію на фронті, мине певний час. І от саме оцей проміжок часу, відколи ця допомога була затверджена і поки вона дійде до нас, Росія намагатиметься використати якраз цей час в своїх інтересах. І от визнають ці співрозмовники, що місяці із затримкою цієї допомоги від Сполучених Штатів призвели до реальних втрат для українських сил як на полі бою, території, так, звісно, і людей. І от CNN пише, що західні та українські посадовці вважають, що найближча загроза пов'язана так якраз з планами Росії здійснити масштабний наступ на початку літа. Про це дуже багато пишуть західні медіа, посилаються на свої джерела і кажуть, що росіяни все ж таки до чогось готуються. І от у цьому контексті вони якраз згадують продовження Росії часткової мобілізації і те, як Росія накопичує свої війська. А один з військових посадовців США, якого цитує CNN, оцінюючи перспективи України протягом найближчих тижнів, навіть з урахуванням уже військової допомоги від Сполучених Штатів, сказав, що у найкращому випадку це все, що зараз може зробити Україна, це отримувати лінію фронту. І от тому, що протягом останніх тижнів Росія кинула величезні ресурси на українську оборону по всьому Східному фронту, просуваючись до 3 ключових точок. Зараз ми з вами кожного дня це спостерігаємо на карті бойових дій. Мовиться про військового вузла Покровська на захід від Авдіївки, стратегічних висот міста Часів Яр поблизу Бахмута і Курахового на південному сході. Тож бачимо, що такі не зовсім позитивні прогнози від CNN, які посилаються на західну розвідку, але насправді про щось схоже якраз писало і видання The Economist вчора, де цитувало різні підрозділи, і, зокрема, говорило про важливість Часового Яру, і тут же цитувало командира Кракена, так, про те, що нібито росіяни можуть посилити дійсно свої атаки. Але тут важливо зазначити, що насправді ця інформація абсолютно не є новою. Вона доволі таки відома, так, і говориться про неї публічно говорять абсолютно у просторі. І от тут варто згадати про слова нашого головного управління розвідку, тобто це є офіційні дані. Тиждень тому Вадим Скібіцький давав інтерв'ю The Economist, і там він якраз коментував плани росіян для наступу, і от мовиться якраз про Харківську і Сумську область. І тоді у ГУРМО заявляли, що дійсно на початку червня чи у травні росіяни можуть спробувати проривати якісь позиції, але от станом на зараз ворог зосередив на кордоні з Харковом, так, з Харківщиною близько 35 тисяч військових, хоче збільшити противник цю кількість людей до 50-70 тисяч, але навіть якщо збільшить Росія кількість цих військових, на думку головного управління розвідки, цього все ще недостатньо для того, аби захопити Харків чи захопити Суми. Тобто можливості росіян і їхні плани – це все ж таки дещо різні речі, тому тут важливо не маніпулювати і не, як то кажуть, часто люблять ЗМІ писати про те, що Харків чи Суми будуть захоплені найближчим часом. Не будуть. Наше головне управління розвідки, Сили оборони дуже добре знає про плани Російської Федерації, знають, яка кількість військ там зосереджена, і дуже активно слідкують і готуються до всіх наступальних дій Росії. Тож хвилюватися і говорити про те, що Харків чи Суми будуть захоплені найближчим часом, не варто, але дійсно те, що Росія може використати оцей час, це зрозуміло між тим, коли ця допомога для нас доїде від Сполучених Штатів, і от тоді, коли вона вже буде тут на місці.
Я вважаю, що, чесно кажучи, дійсно ці страшилки, лякалки, які спочатку просто із самого Кремля, із Росії розповсюджували в інформаційному просторі, потім вже в якійсь мірі їх намагалися перетравити і поширити вже західні медіа. Це все абсолютно, скажімо так, інформація далека від реальності. Так, у росіян є наміри, є бажання, але достатньої кількості ресурсів немає для того, аби провести такі масштабні операції. Що важливо, дійсно, наші сили оборони готуються до протистояння ворогу на прикордонних територіях і Сумщини, і Харківщини. Зараз же ми бачимо, спостерігаємо і сьогодні зранку про те, що росіяни продовжували обстрілювати і Сумщину, і Харківщину. У Сумах буквально щойно пролунали вибухи. Про це пишуть місцеві журналісти, зокрема редакція Суспільного із Сум повідомила про те, що вибухи чи поблизу міста Суми, чи в самому місті пролунали. Там ще немає деталей. Це зовсім свіжа інформація. Стосовно нічної атаки по Харкову, то є вже більше деталей. Зокрема, мер міста повідомив про те, що Ігор Терехов повідомив про те, що ракетою С-300 обстріляли Харків цієї ночі. Ми вже повідомляли про наслідки цього удару. Там було пошкоджено житлові будинки, причому 12 будинків постраждало, 2 повністю знищено. Бачимо, що це приватні будинки, тобто особняки, як то в нас прийнято казати, не багатоквартирні будинки. Так, і поранено 2 людей, і серед них і дитина, 11-річна дитина поранена, і жінка старшого віку, 72 років. От це наслідки російського удару ракетою С-300 просто по району садибної забудови у Харкові, які там могли бути військові, воєнні цілі, та жодних абсолютно. Тобто це просто терористичний акт і з боку російських окупантів, з боку російського агресора. Знову ж таки, новий удар по Харкову. Але про сухопутну російську операцію наразі не йдеться. Тобто такі наміри, звичайно, з боку ворога є. І в тому ж спецпідрозділі «Кракен» і командир цього підрозділу теж для видання «Економіст» коментував цю тему, але коментував у тому сенсі, що українська розвідка, українські військові відстежують от такі дії ворога, накопичення резервів і готові ворогу дати бій. Це не та ситуація, коли можна зненацька когось застати. Росіяни розраховували на такий ефект несподіванки навесні, наприкінці лютого 22-го року. Їм тоді Харків не вдалося захопити. На Сумщині вони отримали по зубах абсолютно дуже відчутно. Ну і в цьому випадку, я думаю, що навіть от їм зайти на українську територію, провести там якусь наступальну операцію навіть локального характеру не вдасться. Принаймні, от дійсно про це і всі військові експерти говорять авторитетні, і самі наші військовослужбовці, командири також.